Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Скільки може коштувати життя? Мабуть, можемо собі сказати, що це нерозумне запитання, тому що життя безцінне. Всі ми добре знаємо. Але дивіться, дорогі брати і сестри, через сьогоднішню дуже гарну притчу, я би сказав, що Господь говорить чітку ціну життя, бо говорить конкретну цифру. І це важливо, тому що нам треба собі брати до серця, що також життя, воно має свою ціну. Ясно, що ми розуміємо, що не можна його купити. Ясно, що ми розуміємо, не можна собі купити ще один день життя, але коли ми справді цінуємо життя, то тоді інакше до нього ставимося, як коли просто говоримо, що це щось безцінне. Цього за гроші не купиш. Дуже часто, коли приходилося розмовляти із людьми, які є у віччі, які мали такі депресивні, нав'язливі стани і навіть думали собі вкоротити життя, то для них важливо показати, що скільки коштує твоє життя. Що воно цінне. Показати на ті речі, які вони мають цінувати в своєму житті, тому що інакше оця фраза, що твоє життя важливе для тебе, для Бога, що воно безцінне, нічого не значить. Треба назвати ціну. І от Ісус Христос у сьогоднішній притчі називає ціну того життя, котре кожному із нас дає Бог. Я собі трошки виписав, тому що мені так важко із цифрами, щоб ми зрозуміли, про яку ціну йдеться. 10 000 талантів, які винуватий цей один слуга панові, талант – це одиниця ваги цінного металу, здебільшого золото або срібло. І от один талант – це 36 кілограмів, зазвичай, золота. Міг бути інший цінний метал, але уявіть собі, 10 000 талантів, думаю, я не помилявся в розрахунках, це 360 тонн золота. Зараз було би ще цікаво, якщо хочемо сказати ціну життя, перевести у валюту і сказати, скільки коштує 360 тонн золота. Такі конкретні цифри, які нам, може, важко собі уявити, але, в принципі, ми спокійно могли би обрахувати, Ісус Христос обрахував. Один талант – це 6 тисяч робочих днів, щоб заробити всього лише один талант. А треба було 10 тисяч. 10 тисяч талантів таким чином – це 60 мільйонів робочих днів або 200 тисяч років абсолютно робочих, приблизно. 200 тисяч років. Ніхто із нас тільки жити не буде, але це для того, щоб ми собі уявили, про який борг йдеться. Спочатку пан сказав продати його жінку, дітей, все, що він має. І це би все одно того самого не коштувало. Навіть якщо би уся родина стала жити у рабстві, вони би не змогли віддати того боргу. То ясно, ми можемо сказати, що Ісус Христос зараз хоче сказати тими цифрами, що життя наше абсолютно безцінне. Ми так любимо казати. Але нам важливо думати також цифрами, тим більше людям сучасності ми звикли до цифр, ми звикли обраховувати, ми звикли знати свої ресурси, то важливо звернути увагу на ці цифри. Важливо собі кожному сьогодні роздумати насправді, наскільки Бог цінує моє життя.
Тому що ті 100 динаріїв, які винуватий один слуга своєму колегові, це всього-навсього 100 робочих днів. Можемо сказати, що і це немало. Тому що 100 робочих днів маєш працювати лише для того, щоб віддати борг. Але у порівнянні з 10 тисячами талантів це абсолютно і майже ніщо. Тому Ісус Христос робить дуже таку просту, легку математику для своїх слухачів, щоб сказати, не скільки ти Богові винен. Бо ми дуже часто можемо собі думати, що йдеться про наші вчинки, і коли я згрішив, то маю Богові чимось надолужити. Ні, йдеться про дари Божі для тебе. Йдеться про те, що сам Творець твоє життя захотів, і воно йому стільки коштувало. І якщо собі хочемо порахувати, що мені Бог дав, ну то ми можемо сказати, що ця величезна сума, вона того варта. Бо задля одного лише чоловіка вартувало Богові створювати цілий космос. Ну і потім одну планету, все, що ми маємо на цій планеті, і так далі. Дорогі брати і сестри, переоцінімо собі своє життя. Ще дуже важливо сказати, що 10 тисяч у часи Ісуса Христа – це найбільша офіційна в математиці цифра, яка була відома. Більшої цифри просто не було. 10 тисяч – це приблизно та одиниця, за якою обраховували. І більшої офіційної ваги у греко-римському світі не було, як 36 кілограм, і він дорівнював одному таланту. Тому Ісус Христос називає оці максимальні одиниці виміру, обрахування і ваги для того, щоб сказати точно, скільки ти коштуєш. Це важливо би собі пригадувати, дорогі брати і сестри, кожного разу, коли ми знаходимося у ситуації якраз цього слуги, котрий може і знає, що перед Господом Богом мені немало прощено, що Господь немало мені дав, але по дорозі свого життя ми постійно зустрічаємо таких своїх колег, співслуг Божих, які мені щось винні. Навіть нехай це буде чисто у вимірі фінансів. Скільки разів лунає у нас оця фраза «Ніколи йому не прощу». Або це занадто багато. Він мене обманув. Хтось, не знаю, на мені нажився. І так далі. Це дуже болючі процеси, і протягом свого життя, певно, що не раз ми із такими ситуаціями стикаємося. І ясно, що дуже легко говорити, що треба прощати, але я би навіть сам багато не хотів зараз говорити, бо кожен із нас розуміє, наскільки це легко говорити і як воно в житті. Як воно в житті, коли просто хочеш вернути своє. Коли хочеш просто, щоб було справедливо. І цей, скажімо, слуга не хотів нічого іншого, як щоб було справедливо. Якщо я тобі дав, то поверни, будь ласка. Не йдеться про якісь проценти, але просто поверни то, що моє. І в житті воно дуже нелегко. Але єдина річ, яка нам може допомогти, Ісус Христос хотів би нас навчити цього якраз сьогоднішньою притчею, що ти можеш пробачити тоді, коли зрозумієш, що і тобі пробачили незмірно набагато більше. Бо проблема цього слуги, що він не радів тому, що, можна так сказати, він наново народився. Його родина ціла, і все, що він має, залишилося його. І можете собі уявити, якщо би подібний борг у вас, не знаю, був на голові пів життя, і потім спокійно, не мусиш платити той кредит.
Це би мав бути один день у році найбільший праздник. А цей чоловік йде і зводить свої набагато менші обрахунки із іншими своїми колегами. Тому, дорогі брати і сестри, роздумовуємо собі про те, яку цінність я маю, бо сьогодні Бог дає нам чітку суму. Називає, скільки ми для нього коштуємо. Роздумуємо собі сьогодні, скільки Бог мені дає, не чекаючи моїх відсотків. І про ці роздуми згадуємо собі протягом свого життя, бо лише так можемо правильно поводитися із тими людьми, які навколо мене мають ту саму ціну, що і я. Слава Ісусу Христу!